Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 5 автомобілів поліції, 5 пожежних і бригада швидкої приїхали сьогодні о 6:23 на виклик на вулицю Привокзальну у Тернополі. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вучук. За її словами, до цих служб дзвонили з одного номера телефону. Швидку повідомили про побиття людини. Травмованих на вокзалі не було, каже Марія Вучук. На Тернопільщині сьогодні можуть бути пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Про це розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, такий вітер – це перший рівень небезпеки, жовтий. Це означає, що вітер може створювати незручності для жителів області. У школі села Красне Вікнянської громади Гусятинського району о 12:30 відбудеться спецпогашення марки та конверта із зображенням Степана Юліана Ванчицького. Він був головою наукового товариства імені Тараса Шевченка в Австралії у 60-70-х роках ХХ століття. На цих кадрах ви бачите конверт і марку, які сьогодні погасять. Їхній тираж – 56 екземплярів, розповів краєзнавець Сергій Ткачов. За його словами, захід приурочений 50-м роковинам з дня смерті Степана Юліана Ванчицького. Тернопільська волейбольна команда «Галичанка ТНЕУ ГАЦ» програла хіміку з Южного Одеської області. Матч завершився з рахунком 3-1. Це п'ятий тур 29-го чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Грали в спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик. Це спортивна зала економічного університету. Грає тернопільська галичанка ТНЕУ ГАЦ проти одеської команди «Хімік». Перша партія тривала 30 хвилин і завершилася з рахунком 33-31 перемогою тернополян. Перша партія затягнулася до рахунку 33-31, дівчата вимучились. Ну, надіємося, що ще можна вирвати перемогу, але як воно буде, побачимо. Під час другої партії одесити вирівняли рахунок. Команда «Хімік» здобула перемогу з рахунком 14-25. Ми намагалися максимально виключити кількість помилок, які допустили вчора. Ну і з характером зіграли, я рахую. Це третя партія. На перших хвилинах гри «Хіміки» вириваються вперед. Одесити тримають першість протягом цієї партії і перемагають з рахунком 15-25. Четверта партія також завершується їхньою перемогою з рахунком 22-25. Помилок було декілька, і в прийомі ми сьогодні гірше зіграли, і свою подачу не подали. І я думаю, що на фоні вчорашніх емоцій ми виплеснули свої всі, ну, свій емоційний стан, такі щасливі були, і сьогодні трошки нам не вистачило психологічно. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У п'ятницю, 15 листопада, команди зіграли першу гру п'ятого туру. Завершилась вона перемогою галичанки з рахунком 3-0. 29-й чемпіонат України серед жіночих команд Суперліги стартував на початку жовтня. Завершиться він у травні. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.